Ви порівняли цю трагедію із тим, якби згорів Лувр чи Ермітаж? А на ваш погляд, тут немає перебільшення якогось зовсім. Річ у тім, що Бразилія є найбільшою на своєму континенті і, як ми знаємо, найбагатшою країною, яка входить до складу так званого об'єднання БРІКС, Бразилія, Росія, Індія, Китай. Південна Африка, і належить, так би мовити, до другого до другого, до другого рівня світових країн, най, най, найбагатших у світі, і вона найбільша за територією. А ще Бразилія володіє грандіозними запасами того, що ми називаємо біорізноманіттям. Тобто в. В лісах Амазонії і в горах Бразилії зосереджено величезний відсоток біорізноманіття, тобто видів рослин і тварин, які мешкають на планеті, тропічне біорізноманіття найбільше у світі, воно більше в, в, в порядку, більше, ніж різноманіття, скажімо, помірних, помірних поясів земної кулі. І от Бразилія володіла колекціями того, що було, того, що є зараз, ще існує і що зникає в Бразилії. Найбільша проблема для біологів існує в тому, що мають бути колекції, за якими види описувалися, і за якими вони вперше називалися. Завжди виникають конфліктні ситуації, коли потрібно встановити який саме вид. Був в розпорядженні того, хто його вперше відкрив і хто його вперше описав. Тому час від часу кожні 50-60 років вчені звертаються до старих колекцій, інколи 200-річних, інколи колекцій часів Карла Лінея, 250-300-річних. Тощо для того, щоб встановити, які саме види були перед тим, хто описував їх, хто давав їм. Наймення з чим працювали люди 200 років тому, 150, яким чином змінювалася біота цього регіону, що відбувалося з чисельністю видів. Для цього слугують власне біологічні колекції. А як ми знаємо, найбільшою складовою будь-якої біоти, найбагатшим за видовим різноманіттям, завжди є клас комах, тобто інсекта. Там на сьогоднішній день, тільки на планеті тільки описаних видів, кількість описує, оцінюється в 2 мільйони, а за попередніми оцінками, всього на планеті зараз мешкає ну, принаймні 10 мільйонів видів комах, і більша частина їх припадає саме на тропіки. Другими словами, можна сказати, так, що в этом бразильському музеї хранились не тільки об'єкти, точніше, Комахи знайдені в Бразилії, а ще й в інших регіонах земної кулі достатньо того, що там зберігалася велика велика кількість так званих типових екземплярів, тобто того, що ну уявіть собі, кожен вид, як і одиниці виміру, як, як метр, має, скажімо, свій еталон, так і кожен вид має типові екземпляри, тобто ті, ті екземпляри, до яких прив'язана назва. Коли вони зникають, ми не можемо вже, якщо ми, ми не маємо якихось оцифрованих молекулярних даних, якщо ніхто з ними не співставляв, ту, ті види, які реально мешкають в природі, ми просто не знаємо, з чим ми працюємо найчастіше. В більшій частині випадків проблеми проблеми пов'язані з аналізом шкідників, то що виявляється в тому, що люди не знають, практичні практичні працівники не знають, з чим вони працюють. Вони плутають види, використовують методи, які розраховані на інші види проти інших шкідників, і це не спрацьовує найчастіше. Тому і практичний вихід такої втрати теж величезний, оскільки ми. Тепер не можемо дізнатися, що ж, власне, що ж, з чим власне, працювали 100 років тому, і в багатьох випадках ми вже ніколи не зможемо дізнатися, яка ж справжня назва того або іншого виду. Кажуть, що культурні наслідки цієї трагедії були ще більші, тому що зникли, були спалені також і записи. Лінгвістичні, які пов'язані з мовами маленьких індіанських племен, які вже практично зникли на континенті і по яких не залишилось нічого. Так само і дрібні види комах, які, можливо, зберігалися в цих колекціях, а кажуть, що найбільше колекція, яка згоріла, це були жуки-вусачі. Тобто жуки, які мешкають переважно в деревині, яких дуже багато видів, і там була велика колекція. І вони практично всі згоріли, згоріли саме типи. Радіо НВ